після завершення Петрового посту, який готує нас до сезону весіль та гулянь, християни східного обряду традиційно відзначають День апостолів Петра і Павла. 12 липня віряни вшановують пам'ять учнів Христових, що були жорстоко страчені в Римі. Злих поднебесних, які постійно хочуть задушити нас. Свято Петра і Павла, воно виходить здавна вже. Петро і Павло – це святі, які були першими, які звернулися до Христа. Вони були небагатими людьми. Петро взагалі був як рибак, а Павло був багатий. Вони були з різних сімей, але вони дуже були різні, але все рівно вони прийшли до Бога. У цей день моляться до апостолів та просять злагоди, здоров'я для себе та близьких. І особливо сильно зараз благають про мир. Навіть коли лунала сирена, богослужіння тривало, а люди благали Бога про спокій та тишу. Дуже світле свято, ми дуже раді, що побували в Мукачево, дуже світле, гарне місто, дуже приємні люди. Ну і, звичайно, хочеться миру, тому що коли була служба, ми виходили і чули повітряну тривогу, і не було дуже приємно. Хвилюємося за себе, за батьків, за свою маленьку дитину. І взагалі хочеться, щоб це все вирішилось якнайшвидше. Віряни кажуть, що прийти до храму цього дня – їх священний обов'язок. Усе інше може зачекати. Тільки після відвідування служби люди сідають святкувати та вшанувати пам'ять апостолів Петра і Павла в родинному колі. Спочатку йдемо до церкви. Згадуємо Петра і Павла, святих апостолів. Святкуємо в колі сім'ї. От, дуже гарне свято. Перші апостолів Петра і Павла. Святкуємо в колі, в родинному колі, за столом. Цьогорічне свято апостолів пройшло під звуки сирени, проте це не зломило вірян. Вони ще старанніше молилися Ісусу Христу та благали здоров'я та миру для себе, близьких і всіх українців.